Доброго вечора, 19 на годиннику. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук, на жестову мову перекладає Оксана Фіновська. Далі про таке. Сьогодні завершився прийом заяв в обласному центрі від батьків учнів на відпочинок дітей у літніх таборах. Голова Хмельницької облдержадміністрації Вадим Лозовий відзвітував про свою роботу за рік. Власники автівок з іноземною реєстрацією на 18 автомобілях з Хмельниччини поїхали на акцію протесту під Верховну Раду. Сьогодні завершився прийом заяв в обласному центрі від батьків учнів на літній відпочинок дітей. Про це повідомила головний спеціаліст Хмельницького департаменту освіти і науки Олена Барабаш-Тимофєєва. У червні, каже спеціаліст, табори розпочинають роботу. На які путівки можуть розраховувати родини, у яких троє і більше дітей, та хто ще та коли має право на пільгові путівки, дізнавалася Тетяна Ворожцова. На море. Я дивилась на море, і там дуже класно. Пару раз їздив на Дністер, там мені сподобалось купатися, найбільше я люблю плавати. Табір мені сподобався, я ще туди хочу. Так згадують про минулорічний літній відпочинок Софія і Олексій. Багатодітна родина Власових проживає у селі Печиське Хмельницького району. Мама Тетяна виховує шістьох дітей самотужки. Цього року діти поїдуть на відпочинок за кошти Лісогринівецької об'єднаної тергромади. У мене шестеро дітей. З них цьому році нам пообіцяли, що будуть оздоровлюватись троє дітей. Другий рік попідряд я зверталась, і вони нам дали таку допомогу. Так як я виховую дітей одна, то я би не змогла оплатити їм ці путівки, і щоб вони десь поїхали. Щороку депутати Лісогринівецької сільської ради закладають в бюджеті гроші на оздоровлення дітей ОТГ. Цього року надали 120 тисяч гривень на оздоровлення. Ми визначилися, що будуть діти оздоровлюватися на морі Одеської області. І для Тетяни Власової, для їхніх дітей, для трьох Софійки, Степана і Олексія, вона прийшла, написала заяву і також виділено три путівки в сумі 5,5 тисяч гривень. Хмельничанин Олександр Шиян – батько трьох дітей. Каже, донька та двоє синів щорічно їздять на відпочинок за безкоштовними путівками, які надає управління молоді та спорту Хмельницького. Вчається, відпочивали діти, потім Кам'янець-Подільський район, санаторій «Лісова пісня», і останній раз у тому році ми відпочивали, ну, діти, верніше, в Коблово санаторій. Кожен рік, відколи ми зверталися, ще жодного року нам не відмовлено було. Щорічно в Хмельницькому міському управлінні молоді та спорту надають до 370 путівок на оздоровлення дітей. У нас є 200 тисяч гривень для путівок по коштів міської ради, для придбання путівок в дитячий оздоровчий заклад «Чайка» нашої міської комунальної власності. Ці кошти передбачені в основному, ж так як ми управління молоді і спорту, для дітей-спортсменів, які вже мають більше такі досягнення, міжнародний рівень, а також і дітей частково, і пільгових категорій. Також наше управління направляє дітей в такі табори всеукраїнського рівня. Путівки в ці табори безкоштовні або ж із частковою доплатою, яку здійснюють батьки. З міського бюджету було виділено кошти на придбання 350 путівок пільговим категоріям. По департаменту освіти видається наказ, де рівноцільно розподіляються путівки між закладами освіти відповідно до кількості учнів у закладі. І педагогічною радою заклади розподіляють путівки. Батьки пишуть заяву на ім'я директора, де прописують, що вони хочуть отримати путівку для дитини пільгової категорії, надають відповідні документи, педагогічна рада засідає і вирішують, яка дитина їде в цьому році у табір. Відповідно до закону України про оздоровлення та відпочинок дітей, перевага надається сім'ям пільгових категорій. Тетяна Ворожцова, Юрій Чорний, новини Поділля, Центр. Голова Хмельницької обласної державної адміністрації залишається на посаді до рішення нового президента України про продовження чи припинення повноважень, як і решта голів ОДА України. Сьогодні Вадим Лозовий звітував про свою роботу за рік та повідомив – працює у звичному режимі і виконує службові обов'язки. Світлана Поробок продовжить.
У майже півторагодинному звіті голова Хмельницької облдержадміністрації Вадим Лозовий зупиняється на досягненнях, з яких першими називає розв'язання проблеми з опаленням у Шепетівці, затвердження проекту встановлення очисних споруд на Понінківському картонно-паперовому комбінаті, які, за словами Вадима Лозового, коштуватимуть понад 16 мільйонів гривень, а також будівництво очисних споруд в Полонному. Спільне обстеження проведення 3 травня екологами та громадськістю Хмельницької та Житомирської області підтвердило значне покращення екологічного стану річки Комора. І сьогодні безпідставне звинувачення, які звучали з засобів масової інформації, спростовано. За словами Вадима Лозового, за рік відремонтовано 160 кілометрів доріг на суму 1 700 000 000 гривень. Стосовно автошляху М-12, який взялися реконструйовувати китайські підрядники, то з ними хочуть розірвати угоду. Китайська компанія зірвала абсолютно всі строки і сьогодні розглядається розірвання контракту між Міжнародним банком і виконавцем робіт підрядником. Присутні в залі та журналісти на прес-конференції могли ставити голові питання. Одним із перших було питання про дороги Альони Берези з громадської організації «Жіночий антикорупційний рух». І ми маємо зараз на сьогодні порівняно з іншими областями жахливі дороги. І, на жаль, я не побачила за минулий рік якогось зрушення. Я особисто їздила дорогами між Шепетівкою, Славутою, тобто там взагалі жахлива дорога, і там так само можна більше йти пішки, ніж їхати. Мої колеги з такої великої потужної організації, як Кост Україна, вони створили потужний портал, де можна знайти всю інформацію про ремонт будь-якої дороги. На жаль, вони не отримали ніякого бажання, не побачили бажання роботи Хмельницької облдержадміністрації. Звітував голова про виділення земельних ділянок учасникам АТО та ООС, збільшення інвестицій в економіку, реформи та альтернативну енергетику. За його словами, сонячних електростанцій в області побільшало, 232 котельні перейшли на альтернативні види палива. Артур Кокаревич з громадської організації «Хмельницький енергетичний класт» каже, альтернативна енергетика розвивалася і не тільки в Хмельницькій області. З альтернативних джерел енергії за минулий рік було в два рази більше, ніж за 2017 рік. Ряд котелень, а їх вже більше 200, у нас переведено на твердопаливні котли. Стверджувати, що це все є там заслуга облдержадміністрації, звичайно, напевно, не варто і буде десь трохи неправильно, тому що тут і заслуга інвесторів, і заслуга десь обленерго. За словами Артура Кокаревича, в області успішною можна вважати реформу децентралізації та розробку стратегії соціально-економічного розвитку регіону, над якою працюватиме і нова агенція регіонального розвитку, каже її менеджер Олена Рудковська. Над розробкою стратегії ми плануємо долучити широке коло осіб, організацій. Основна ідея в тому, щоб це була співпраця і цей документ був якби продуктом, спільним продуктом, щоб до нього він не просто був розроблений суто в кабінетах там владних, а щоб це був такий якби живий документ. Йшлося у звіті голови і про культуру, будівництво, спорт, сільське господарство. За словами голови, за рік за усіма показниками Хмельницька область із 21-го місця в Україні піднялася на 9-те. Світлана Поробок, Юрій Чорний, новини «Поділляцентр». Нагадаю, Вадим Лозовий на посаді голови Хмельницької облдержадміністрації працює з 5 травня 2018 року. Депутат обласної ради 7-го скликання з березня 2017-го очолював депутатську фракцію за конкретні справи. До призначення на посаду голови облдержадміністрації з 1994 року працював товарознавцем, заступником директора та директором у різних приватних підприємствах. 19,8 мільйонів гривень виділили додатково з міського бюджету на будівництво палацу спорту. Таке рішення прийняли на позачерговій сесії Хмельницької міської ради, каже заступник міського голови Андрій Бондаренко. Таким чином, ми маємо на сьогоднішній день співфінансування з міського бюджету 28,3 мільйона гривень. Це становить 10% від загальної кошторисної вартості. Власне, це і було основною вимогою для того, щоб отримати кошти субвенції з державного бюджету. За його словами, на засіданні міжвідомчої комісії при Міністерстві молоді і спорту затвердили 8 проєктів з будівництва палацу спорту по Україні, в тому числі й Хмельницький, які включили у фінансування за рахунок субвенції з державного бюджету. Сума буде визначена протягом тижня комісії. Якщо нам допоможе держава в цьому році, ми впевнені, що допоможе, то ми до кінця року вже побачимо фактично коробку, приміщення з зовнішніми і внутрішніми стінами, з каркасами, туди можна вже буде зайти. І це вже буде незворотній процес будівництва палацу спорту.
Андрій Бондаренко додає, за умови достатнього фінансування будівництво планують завершити до кінця 2021 року. Загальна вартість проєкту складає 283 мільйона гривень. Власники автівок з іноземною реєстрацією на 18 автомобілях з Хмельниччини поїхали на акцію протесту під Верховну Раду. Туди з'їхались представники з усієї України. Про це в телефонній розмові повідомив представник громадської організації «Автоєвросила Хмельниччини» Руслан Рябюк. За його словами, мітингувальники виступають проти штрафів за нерозмитнене авто. Акція розпочалася сьогодні з 6 години ранку. Сьогодні комітет Южаніної був, і акція проводилася з вимогою до комітету погодити законопроект для того, щоб завтра можна було проголосувати відстрочення цих штрафних санкцій, які мають вступити в дію після 24 травня. Крім того, згідно спільного рішення, ночівля сьогодні і завтра другий день протестної акції. Ще хочемо завтра залишити, щоб все-таки можливо, щоб були проголосовані ці законопроекти про відстрочення цих каральних законів по законопроекту, який був під номером 8488. На відео багато депутатів підтвердили те, що вони готові голосувати. Нагадаю, за порушений термін транзиту чи тимчасово ввезеного авто на євро-номерах на власника чекає покарання до 170 тисяч гривень штрафу з конфіскацією. Стягувати їх почнуть від 22 травня. Дні Європи відзначають у Хмельницькому. Триватиме захід два дні – 17 та 18 травня. Про це розповів начальник управління культури та туризму Хмельницької міської ради Артем Ромасюков. За його словами, у перший день заходу лунатимуть джазові композиції у виконанні колективів міста. Наступного дня гратимуть класичну музику. Перший день – це джазовий день, день джазу у місті Хмельницькому в рамках святкування Дня Європи. Ну, тут, відповідно, будуть представлені дитячі джазові колективи. Ну і на завершення наш Хмельницький муніципальний естрадно-духовий оркестр подарує свою двохгодинну програму для усіх містян, тому запрошуємо. А вже другого дня, в суботу, 18 травня, це буде день класичної музики, де також будуть представлені колективи наших мистецьких закладів дитячі. Ну і, відповідно, все завершиться в такому класичному open-air форматі. Дев'ять золотих, вісім срібних та чотири бронзові медалі привезли вихованці Академії ММА «Дамаск» з другого чемпіонату України з бразильського джиу-джитсу. Проходили змагання у Харкові, розповів тренер Дмитро Павлюк. 11 травня відбувся чемпіонат України з бразильського джиу-джитсу у місті Харків. Це був один із етапів, це вже був другий етап. Ми виставили, Хмельницька область виставила 24 спортсмена, і з 24 22 призових місця ми здобули. Кожен учасник провів 4-5 сутичок. Результатом змагань задоволений, каже Дмитро Павлюк. З кожним роком і кожен етап він доволі таки йде важчий. Це було два розділи. Це була боротьба ноу-гі без кімоно і боротьба гі в кімоно була. Кожен спортсмен провів біля 4-5 сутичок. Досить таких вони були для хлопчиків важкі, для дівчаток наших. Але результатом я задоволений. Це була остання інформація цього випуску. Більше дивіться на нашому офіційному сайті та сторінці у Facebook. Побачимось!